Виставка картин запорізького художника Гагіка Кургіняна триває у галереї «Бункермуз». Називається вона досить незвично – «Доброго ранку, Сайгоне». Стиль, у якому малює митець, більше схожий до еклектики. Малюю як можу, як хочу, як воно іноді само встає, бо матеріал теж щось своє вирішує, своє бере. Ну, такий сучасний постмодернізм, український, еклектичний. Гагік Кургінян народився у столиці Вірменії – Єревані. Закінчив Запорізький державний медичний інститут, проте фахом обрав саме живопис. Адже хобі приносить йому не лише задоволення, а й прибуток. Його картини досить активно продаються.